Згадайте, будь ласка, про парафіяльний костел, який був на місті Цуму. Спогади до війни і вже після. Ну, а зараз у Нівермах. А до війни було дуже файно. Польський офіс, субота, неділю, ходило польське військо молитися. От, то всі такі, знаєте, чоботи, такі в них, як вам сказати, я забула, як вони називаються, що не були морщини халяви, а такі були халяви. Блискучі. Все начищене, глянц. І там грав орган в тому костелі. Може, вам щось ще з костелу запам'яталося? Чи був годинник, наприклад, на дзвіниці? На хрести я бачила. Дуже високі хрести були. Бо я їздила в Малашевці, і тільки з Бугор заїдемо, а від Тернополя до Малашовиць 18 кілометрів всього. Ого, і було видно? І було видно той хрест. Той хрест, ну. Згадайте, будь ласка, за дах. Кажуть, що різним кольором переливалася та плитка. То правда? Що? Ну, дах, покрівля. Кажуть, що така була, що перламутрова, що переливалися кольори. То я не знаю, не пам'ятаю. Щось ззовні, з інтер'єру, щось, може, якісь вітражі вам запам'яталися, чи ну, щось? Там були там тих, як вам сказати, пам'ятники там такі були поставлені. Там ще, от заходиш в універмаг, то там ще ті ступеньки, то все, то ще з костела. Ти мраморні білі. Ви маєте на увазі, що як ти зараз сучасний універмаг, то так, лишилося? На місці, на цьому точному місці поставили костел. Ні, я розумію, але вхід був там же само. А ті хрести, а ті плити, ті мраморні ступеньки осталися. Що це ж не віриться? Осталися. Ви пригадуєте, коли його руйнували? То десь 45-46 рік так водиш. А самі дні, коли то було, як то відбувалося? О, ні. Того не пам'ятаєте? Ні. Той, що хрест зняв, то на другий день його паралізувало. З самого верху чи якийсь нижній хрест? З самого верху. То хто зліз там, зрізав його? Він якось його стягував, як люди розказують, чи просто скинув, збив і він ні, впав? Ні, стягували ж на шнурку. Шнурком стягували. Може, щось згадували, що це був за чоловік, що таке собі дозволив? То був місцевий чи хтось? Ну, там місцевий хто ж. І на другий день його не стало щось йому? Ну.